Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче, владико, нетлінне світло Твого Богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блажених Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні походи, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу восилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час Господь призначив 72 інших учнів своїх і послав їх по двох перед собою в кожне місто і місце, куди сам мав прибути. Він до них промовив: «Жнива великі, а робітників мало. Просіть, отже, Господа жнив, щоб послав робітників на свої жнива. Ідіть, ось я посилаю вас, як ягнят між вовків. Не беріть із собою ні калитки, ні торби, ні взуття, і в нікого в дорозі не вітайте. В який би дім ви не війшли, скажіть: «Мир домові цьому». І коли там буде син миру, мир ваш спочине на ньому, а коли ні, до вас повернеться. І зоставайтеся у тім домі, їжте і пийте в них, що є. Достоїн, бо робітник своєї нагороди. Не переходьте з хати до хати, і в яке місто ви не зайшли б, і вас приймуть, їжте, що поставлять перед вами. Оздоровлюйте в ньому хворих, і кажіть їм: наблизилось до вас Царство Боже. Коли ж ви війдете в яке місто, і вас не приймуть, вийшовши на їхні вулиці, скажіть: ми вам обтрушуємо і порох з вашого міста, що пристав до наших ніг, та знайте, що Царство Боже близько. Кажу вам, того дня Содомі буде легше, ніж місто тому. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Вецсаїдо, бо якби в Тирі та Сидоні сталися ті чуда, що зроблені у вас, вони б давно покаялися, сидячи у веретищі і попелі. Та Тирові і Сидонові легше буде під час суду, ніж вам. І ти, Капернауме, чи, може, піднімешся аж до неба, аж до аду провалишся?»